справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» на телеканалі ТВ4. 1 жовтня в всьому світі відзначають Міжнародний день людей похилого віку. Це свято створене нагадати нам, що потрібно дбати про найповажнішу частину людства. А якою буде погода у Тернополі і на Тернопільщині, дізнаємось від тернополян. Прогноз погоди на 1 жовтня. По області – мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 до 6 градусів тепла. На поверхні ґрунту та в повітрі заморозки від 0 до 2 градусів тепла. Вдень 15-17 градусів тепла. Місто. Мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вдень поривчастий. Вночі та вранці на поверхні ґрунту та в повітрі заморозок 0-2 градуси тепла. Температура повітря вдень з 15-17 градусів тепла. Всім привіт, хто мене знає. Іменинниками 1 жовтня є Ірина та Софія. У цей день хочу побажати вам, щоб ваш ангел оберігав вас від усього злого і на своїх крилах підносив до всього хорошого. А я прощаюся із вами. Зустрінемось на вулицях міста і на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.